Всім привіт-привіт! Ви на каналі Games. Мене звати Ігор, поряд Ілля. Трошечки голос в мене ніби повернувся, але не сильно. Тому все ж таки Ілля буде ще включатися частіше, тому що буду економити свій голос. На столі в нас Темна гавань, Щели Пелева. Нагадаю, це крутезна кооперативна гра, компанія. Ми граємо вже 12-й сценарій, конкретно 20-й, крадений вантаж. І це вже друга частина. Якщо не дивилися першу, переходьте сюди за посиланням. Дивіться, що у нас там відбувалося. А що в нас зараз відбувається? Зараз у нас відбувається маленький капець, бо у нас занадто багато ворогів. Ігора... Вже два вороги, один демон хаосу, який буде, напевно, дуже боляче бити. А в мене якихось два слизи, можливо, можна так подумати, що слиз це легко здолати, але наніс я йому всього 6 поранень замість 7. Мені трошечки не повезло, хоча два рази підряд мені якось вийшло плюс 2. Хто не дивився цей момент, подивіться в минулій серії. А зараз що? В мене в планах, Юра, піти в довгий відпочинок, тому що я впевнений, що я його не вб'ю. Хоч в нього залишається 2 здоров'я, але йому треба нанести 3 поранення. Тобто ти йдеш в довгий відпочинок? Так, я йду в довгий відпочинок. Тебе і якщо ініціатива що, мене... 99. Так, і якщо що, в мене є вогнетривкий щит і обладунки, якими я зможу, якщо що, спробувати захиститись, спробувати вижити. Добре. Добре. Тобі якась мана потрібна на наступний хід? Мені треба це. На наступний хід? Так. О, слухай, на наступний хід, я думаю, що мені щось... Давай подивимося, що я там можу. Да, мені б не завадив би вогник на наступний хід. А, добре, організуємо. І полікуюсь, до речі. Одразу. Добре, давайте зробимо наступним чином. Я вирішив, що я не буду йти в довгий відпочинок, тому що боюся, я не витримаю. Тому. Навіть з перснем. Тож, що ти будеш робити? Так, зачекай, а ми ж не відкрили цих. Куди ми спішимо? Кого? Гігантський гадюк? Ми нічого ще не відкрили. Я просто дивлюся зараз, що... Ладно, я подивився, що то в мене. Так, поїхали. Значить, хто у нас є? Демон хаосу. Я щора відкриваю. 20. 74, не так погано. Але він буде тебе сильно бити. А чорний слиз? А він мене не б'є. Рух 0-1, здобич 1, лікування 2 на себе. Ну, це буде лікуватися дуже активно, на жаль. Але вони да, відновлюються. Ненажерливість. Так, а в тебе скільки, кажи? Так, я ж не відкрив, в мене 16. Якщо в тебе 16, тоді ти добре, що ти перший. Потім у нас демон хаосу, потім у нас чорний слиз і щур. Угу. Воно трошки перевернуто. А добре, тоді починай ходити. Що ти будеш ходити? Лікуватися, правильно? Спочатку я лікуюсь на 4 на себе. Добре, тобі один досвід ще додай собі. А я так розумію, ти будеш зараз рухатися на 3, плюс стрибати, і ще в тебе буде щит, правильно? Угу. Рух на 3, тому що в нього є круті черевички, які... Він купив собі в попередній серії. Дивіться, я від цього не врятуюся, тому що він все одно до мене прийде. Але оцього скільки переміщення? 2. Да? Раз, два. Тобто, раз, два, три. В будь-який варіант, який тут буде, мені не підходить. Давайте тоді раз, два, три, ось сюди я стрибаю, у мене є стрибок і в мене є щит один. Ну, як я казав, да, це доволі круто, що в тебе таке є. В мене є щит один. Так, ти все. Походив і в тебе відпочинок, перепочинок.
Перепочинок? Ні, це ну, коли закінчиться. А, так, добре. Я походив. Ти походив Демон Хаус. Демон Хаус. Він в нас рухається плюс 0, тобто на 3. І буде атакувати на мінус 1, тобто на 2 тебе. Здальність 2. 1 він приходить, атака з мінус 1, дальність 2. Тобто він буде атакувати мене на 2. Я тобі кажу. Давай. Ой. На 3. Компенсувало раз, цю штуку. 2, 3. Мінус. Але ще й 7 мені, будь ласка. Капець. Наваляв мені сум'яття. Демон походив, тепер в нього, буде... в нього, до речі, ще щит на 2. Ого. А тепер, що не слиш, він рухається на 0, але йому, мені здається, не потрібно. Ні на 0, а плюс 0. Плюс 0. Він рухається до мене. Це щур. А, вибачте. А, ось, да. А, да. На нержерливість рух плюс 0, йому треба кудись переміщуватися. Мені здається, ні. Ні. А здобич один він нічого підняти не може, лікування на 2 на себе, тільки оце лікується. А тепер питання, що якщо здобич, якщо от ось він стоїть поряд з цим, здобич тут спрацьовує чи ні? Ну, напевно, так. Так. Ну, він же ж монеткою зможе підібрати. Щоразу, коли фігурка виконує дію здобич або застосовує ефект здобичі наприкінці ходу на клітинці з буквенною позначкою, покладіть на цю клітинку жетон активації та знайдіть її буквену позначку в переліку товарів на останній сторінці. Намагайтеся не дивитися так. Якщо внаслідок цього з'являються монстри, то розміщте їх на порожніх клітинках. Ну, мені, ну, здається, що так. Мені здається, що він не має... Чому? Ну, це ж... саме не гравець ж написано, тож він нам виходить, відкриває. Якщо він нам відкриє цей, допоможе нам, то це нам буде наоборот. Тут написано, коли фігурка виконує дію. Ну, фігурка, а він не фігурка. От фігурки. Нелогічно, чому він тоді може підібрати монетки, але не може відкрити ящик? Так, да, тут насправді по сценарію навпаки логічно, що ну, ми маємо їх відкривати. Але він міг би нам допомогти. Ти полікував його, так? Да? Ти його полікував. Але... А чого ти його прибрав? Отак от. Але він би нам міг допомогти. Ну, давай грати ну, по логіці сценарію. Тут, тут за великим рахунком навряд чи. Він же ж мене. Ладно, добре. Так, щур чудовисько. Він щур рухається чудовисько. До мене. А чого ти таку... прибираєш ці карти? Їх ну, ж думаєш... не видно. Їх ж там не видно. Я не знаю. Рух плюс 0, чудовисько зазнає одне поранення. Тобто він ледь живий. В нього 4 з 5. Атака плюс 1 на всі вороги на сусідніх клітинках. Ні, він не, нікого не атакує. Це дуже добре. Тепер ти виконуєш... собі ти з тих карт якусь маєш спалити. Так, добре. Потухла трошки в нас оця історія наприкінці. А, стоп, в мене щит був. Тому я зазнав на одне поранення менше. Добре. Я не звернув увагу, а в мене ж був щит. О! Тому в мене він 2 наніс поранення. Може я оцю карту скину? Ну, приймай рішення. Ну, я не знаю. Ти спалюєш її, так? Да? Напевно. Добре. Тепер я перетасовую карти і випадковим чином маємо спалити одну з моїх карт. Угу. Але це вже випадково. Ти мені обіцяв, до речі... ти ж... А ти можеш, до речі, да. Коли ти робиш довгий відпочинок, у свій хід зарядити будь-яку стихію до максимуму? Так, я хочу ще й оцю штуку зіграти. Ну, так, добре, грай. Ось так і ось так. Яку тобі стихію? Вогник. Окей, поліпшуй. Так, ти полікувався, так? Так. Добре. Так. Давай щось погане тобі витягну. Мається на увазі. Цілющі піски. Це добре для тебе. Ну, ти моє лікування. Єдине моє лікування, ти хочеш в мене. Не я ти хочеш, не хочу. А єдине лікування, яке я втрачу. У мене більше лікувань не буде.
На мене більше лікувань не буде. Ну, звісно, ну я можу тебе лікувати, в принципі. Чуєш? Та ти себе полікуй спочатку. Я можу тебе лікувати. Так, до речі, коли ти зробив довгий відпочинок, ти собі ж ще одиничку вилікував. Угу. Я можу тебе... І розвернув чоботу. Я можу тебе лікувати, в принципі. Так, що ми тоді робимо? Все ж таки ми... Але я не знаю, це дуже небезпечно. Що я тобі витягну таку карту? Дуже небезпечно. Дуже. Не спори. Я готовий втратити здоров'я, тягне якось інше. Ні, оце якась добра. Зрозуміло. Ще треба було цю скидати. Обидві карти на лікування. Обидві. Капець. Ладно. Ну, що робити? Така гра. Капець. Все. Ми розпочинаємо. Сценарій каже, все проти нас. Мені щось йде, так здається. Я буду знову їх бити. Його бити, намагатися. Добити, не знаю. Тим же, ну, не знаю, ближня атака. Так, я буду намагатися бити слиза, а тобі б треба якось тікати, мені здається. Якщо чесно. І кудись може відкрити десь ще. Мені здається, або ось тут, напевно, ось тут і ось тут. Г, Є, Н. Не знаю. Мені так, мені просто здається, що це саме оця трійця буде щаслива. Якщо я предугадаю, то я якась гадалка буду. Не знаю. Просто розумієш, типу, ось тут знайшли, тобто ось тут, мені здається, буде погано. Типу через один. Ось тут знайшли, ось тут буде погано. Ось тут знайшли. Ось тут буде. Ось тут і ось. А, може, жи буде. Або є. Якась щось така логіка, розумієш мене? Як ти вважаєш? Може чисто теоретично так бути? Ти обираєш там? Я обираю. Саме так. Я обираю і думаю, що я з тим можу зробити. Тобі тікати треба. Я не хочу, щоб ти помер. Почнемо з цього. До нас котик завітав. Ладно, давай спробуємо по максимуму зараз розвідати. По максимуму спробуємо зараз розвідати. Я готовий. А це дуже добре, я теж готовий. В мене буде 25. Так, наприкінці у нас трошки погасло. 25, в тебе 16. Дуже добре. Що у нас по цих? Дивимось. Щуран. Так. Ось так. Ось так. Вибух мани, він нам зарядиться. Ого. Рій. Рух плюс один і атака плюс один. Додайте плюс один до атаки, якщо ціль перебуває на клітинці сусідній з будь-яким союзником чудовиськом. Ого. Але дуже добре, що Рій, він тільки один залишився. А і чорний слиз ти відкрив? Ні, ти не відкрив. Ні. Відкриваємо. І це в нас рух мінус один, атака плюс один, дальність три. Виважений удар. Куди ти його кладеш?
Але він буде бити, він відійде, щоб бити дальню, так? Да, абсолютно вірно. Але я буду перший. Так, 16, я перший. Так, ти перший, але перед ним потім, я перший. Потім чудовисько. В нього 21. Потім ти. А в демона скільки? 76, він останній буде ходити. А чому не слиш 76? Угу. Якщо я його не вб'ю, тоді буде погано. Вони вдвоєм будуть вбити мене. Так, давайте думати, що ми тут можемо з ним зробити. Я хочу спочатку виконати атаку з дальністю на 2. Котик. Силою 4, але в мене сум'яття. Але в мене сум'яття. Так, нас кіт вирішив стягнутися все зі столу, але ми йому не дали. Я з сум'яттям, тому в мене буде 2 зараз тягнутися. Раз. Мінус 1. І мінус 2. Да. Я всього 2 поранення наношу демону хаосу. Всього 2 поранення, і це не дуже добре. Тому що в нього 5 з 11, навіть половину ще не зніс. Так, далі. Ну, хоча тут будуть заряджені абсолютно всі, тому можемо сильно на це не зважати. Так, і тут я хочу рух на 2, стрибок, і в мене буде щит. Раз, до. Ти певен? Раз, два. Це й не буде. Подивимося. Я... А ти слухав мою логіку? Залишаю. Так, я слухав твою логіку. Подивимося, вона спрацює чи не спрацює. Так, багряний страж походив. Тепер у нас щур ходить. Прибери, будь ласка, свої карти, тому що щоб було видно. Рух плюс 1. Він рухається на 3. Раз, два, три. І все, він не атакує. Так, атака з мінус 1. Додайте до атаки, якщо ціль прибуває на клітниці, суміжність з будь-яким союзником чудовиська. Добре, тепер я. Добре. Дивись, атака на 2. Угу. 0. Йому одиничка. Так, йому всього одиничка. Всього лише, не спорю. І ще атака на 2. Яким чином? Оця нижня? Так. Да. Добре. І ще одиничка. Це капець. Пум-пум-пум. І втікти я від нього не можу. Він все одно мене бити буде. Не можеш. Ти можеш пристрибнути до цього, щоб потім умовно... А це не буде разом мене бити? Чого це не буде? Буде просто, щоб ти далі ти, в тебе був маневр, якщо давайте, що хочеш. Давайте будемо відкривати черевички. 1, 2. Угу. Все. Ти походив. Так, я походив. Чорний слиз. Чорний слиз буде. Рух мінус 1. Раз, два, три. Цей не рухається, він тебе атакує. Але чому треба ж відійти, щоб в нього не було сум'яття по теорії? Так, я сум'яття прибрав. Угу. Тому що я наприкінці свого ходу прибираю, так. Да. Він же ж розумний, типу. Постривай. Спочатку в тебе третій атакує. Угу. Він атака плюс 1, тобто в нього буде 3. Я захищаюсь. А, ну, це коли ви знайдете, там да. Я... Відкривай. А, ну, я... Чого? А, там же ж, да, без цього. Угу. Нуль, я використовую, мені 2 поранення. 2 поранення полетіло. Тепер цей мусить відбігти. Він рухається нікуди, тому що в нього рух мінус 1, і він буде тебе атакувати сум'яттям. Це дуже добре. Давай, що на... Хоча ні, давай, так. Угу. Раз. Мінус 1 виходить. Мінус 1, тобто це мені ще 2 летить. 2 летить, так. Да. Тільки полікувався, вже 8 знову. Угу. Але я вибрався звідти. Добре. Ти вибрався звідти. І демон хаоса залишився. Рух плюс 0. Він рухається на 3. А потім буде... атакує. Раз, два, три. Він не дістає. Він не дістає і заряджає абсолютно всі сфери.
бо відбувся вибух мани. Ага. Пережили ми цей раунд. Далі. Зараз оцей має бути затасовано. Добре, а я так треба ж подивитися, яка в тебе літера. В тебе літера К. Угу. Давай затасуй, а ти подивишся. Давай, літера К, да? Літера К. Ого, Санта. Ви знайшли один товар. Тому ми ставимо ось тут, що тут теж у нас товар. Чи давайте ми краще отак будемо відмічати, де товари, а тут де монстри. Тобто от там, де є. Ми три товари з п'яти знайшли. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім залишилося ящиків, які ще ми навіть не перевіряли. Ага. Так, добре. Добре. Щит мені не знадобився. Все, давай починати. Новий раунд. Давай. Може мені спробувати вбити, але я витрачу одну карту. Хоча ладно, буду зараз. Я готовий, Ігор. Ти готовий? Я не зовсім готовий. Я зараз думаю, що я можу тут зробити. Що ти будеш? Ти ще не обрав? Я ще не обрав. А ти можеш втікти звідти? Я не хочу звідти втікати, я хочу... Окей, я буду тоді цього бити. Блін, а як так, щоб спочатку оцей все ж таки походив? Це було б для мене прям супер-пупер. Якби походив саме він. Я буду бити цього і йти на М. Так. Тут дуже цікаво, що ми з тим можемо зробити. Так, Демон Хаус, у нього 5 з 11. Мені там шансів його зараз добити взагалі немає. 5 з 11? Шансів його добити в мене зараз немає. А що ж ми тоді можемо з тим зробити? Ох, як важко. Як важко з тим щось придумати. Слухай, я можу сюди добігти, подивитися оце. Є. Добре, ну нам все одно потім їх вбивати. Ну так, да. Чи може до тебе прийти? Я думаю, що можна і до мене прийти, трошки допомогти. Я думаю, що можна і до мене прийти. Та давай тоді спробуємо саме Демон Хаус убити. Та ну треба вже оцю добити почвару. Вона, в принципі, і сама може загинути, але в нас вийшла, ця карта вже вийшла. Я не знаю, скільки їх там ще є. Так вона сама помре. Колись, так. Да. Чи довго зазнає одне прані? Колись помре, так. Да. Коли вона вийде знову. А.
колись, коли вона вийде знову, вона дійсно помре. Так, ладно. Лядно. Я вирішив, мабуть, варіанти в мене різні є. Так, я визначився. Так, ти теж визначився, так? Да? Поїхали. Пане 32. 31. Демон Хаус 41. Чорний слиз 36. Угу. І чудовисько 0,9. Чудовисько, я страшно. І це найгірше, що могло відбутися. Фух. Як же ж все погано. Да? Угу. Що таке? Ладно, будемо. Це, варіантів в мене все одно небагато, тому що тут ще й полікується демон хаосу, але ми не домоємо. Давай бити його. Але ми не домоємо полікуватися. Та при чому тут бити, Ілля? Ну, так, ти виставив, так? Да? Поїхали. Щур, чудовисько. Рух плюс один. І у цьому раунді щоразу, коли фігурка атакує чудовисько, ця фігурка зазнає два поранення. Раз-два. Він приходить до мене і просто сидить біля мене. Це погано. Тепер в нас іде сокирник. Твої плани. Рух на три. Але в мене плюс два. Один, два, три, чотири, п'ять. Я ж можу так його бити? Можеш, через барикади можеш. Угу. Бух. Бух. Так. Атак на три. Улюблений летить в нього. Угу. Ну, дайте плюс два здобути один, якщо тільки позначено улюбленцем, але вона ні. Позначена тільки. Ну, вона в кінці буде позначена, тому ні. Тому в тебе просто додається плюс три, правильно? Так. В тебе шість летить в демона хаоса. Окуляри. Напевно, хочу зіграти. Угу. Один. Два. Ну, звісно ж, плюс один. Тобто сім в нього летить, так? Да? Сім. П'ять плюс сім, то ти його вбиваєш. Во, бачиш. Ти його вбиваєш просто в хлам. Тут залишається сокира і монетка. Так, ну що, ми обох демонів хаосу повбивали. Не знаю. Але ми обох демонів хаосу вбили. Це дуже добре. Тепер ти. І тепер він не полікується, слава Богу. Та ти його вбив, ти крутий. І отут питання, що мені з цим робити? Нікуди я зараз не подінуся. Тобто я верхню роблю лікування, а нижню. Робити атаку, щоб отримати три поранення, не дуже хочеться. Так, я собі. Ну, я на чотири полікуюся. Плюс один, ну, це і буде тоді. Цікаво. Чи потрібна мені ця штука зараз? Мабуть, що так. Мабуть, що треба полікуватися і його добити. Окей, робити. Але це, я ж кажу, але це... Ну, добре, давай, я лікуюся на 4. Мої 16 плюс один досвід.
І далі я нижньою атака на 2. Якщо це буде з вогником, то це буде важка рана. І ще я отримую один досвід. І чи хочу... А, стоп, нас же ж пройшов вже. Вони трошечки підрозрядилися вже сфери, тому я атакую на 2 з важкою раною. І це мінус 1. Я наношу йому всього одиничку, йому цього вистачає. Це дуже добре. Але я зазнаю 2 поранення, раз, два, тому що я атакував його. І плюс він вибухає ще одне поранення, тому я 3 поранення від нього отримав. Але на жаль... ти його вбив. Так, але я його вбив. Ти його вбив, з'являється одна монетка і на мінус одного ворога. І я ще один досвід отримую. А, він щур уходить. Бо у нас, слава Богу, вже більше нікого нема. А в нас залишається чорний слиз, який буде бити... Рух плюс один, атака мінус один. Тебе. Так, да, він буде бити мене. Це мене прорахували. Зараз цей буде стріляти в мене. А в нього буде атака на 2, на 1 всього. В нього буде атака на 1. Ну, відкривай. На 0 взагалі в нього атака. Атака на 2, тут мінус 1, мінус 1, тобто фактично інший він... Інший ходить на 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, йому не вистачає, тож він мене не б'є. Да, рух плюс 1 і атака я далі стріляє. Я тобі пропоную стріля. Зараз її вбити швиденько, піти і потім піти досліджувати. Може зрозуміти якусь логіку, я не знаю. Так, ми все розрядилося, ми пережили. Ми пережили, дякую. Ти прям улюбленцем прям в голову йому сокирою вкинув, і це прям супер. І це прям супер. Мені сподобалося. Тебе полікувати треба? Та я, в мене є життя, в мене 13. Це ти собі лікуйся. Я ж не лікуйся. Можу себе полікувати. Ти не можеш себе полікувати. А в тебе була карта там, де на суперлікування? На 6-ку? Так. Да? Тобто в тебе вона ще є? Вона в мене ще є. Ти можеш зробити довгий відпочинок, полікувавшись на одиничку, нагадаю. А, ну, аж ти вб'єш одного хоча б на коценому? Я зараз дивлюся, що я... В нього 5, тобі треба нанести 4. Для чого 4? 3. 4, бо в нього один щит. Ну, 3 потрібно. Я боюся, що я його таким чином не вб'ю. Я його таким чином не вб'ю. Так. Угу. Ну, я можу спробувати піти його намагатися бити. Спробуй. Я можу піти намагатися його бити. Але ти його не вб'єш. Не факт, що я його вб'ю, тому так. Да. Ну, може тоді ти теж зробиш перепочинок? Ні. Я буду йти його бити. Так, і в нас... Так, давай я зараз щурів швиденько затасую. Слухай, я забувся. Насправді лікування на 2 відбувається, коли ти робиш довгий відпочинок. Чомусь я помилився не на одиничку, а на 2. Тому ти собі одиничку життя поверни. І ти на 2 лікуєшся, а не на одиничку. Ну, в мене 9 тоді. Добре. Що ти будеш робити? Перепочинок, напевно. Ти будеш довгий відпочинок робити? Да, ну роби тоді довгий відпочинок, а я... так, в мене 14. В нього 85. Так, і в нього що? Ектоплазма. Відштовхнути та отруєння цілі всі вороги на сусідніх клітинках. Атака плюс 1, дальність 2. Погано, тому що я хотів прийти його стукнути. Тоді не треба. Тоді не треба. Тоді я буду щось робити інше. Тоді роби щось.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Можу сюди прийти подивитися? Мені здається, там не буде. Мені вже тут, здається, будуть. Дві штуки. Мені здається, десь тут дві штуки будуть. Не тут. Скоріше за все, так. Да. Скоріше за все, так. Да. Куди будемо йти? Ближче туди. Зробить так, щоб ну, у нього дальність 2, він не ходить. Тож ти можеш кудись сюди підійти кудись. Так, в нього атака плюс 1, дальність на 2. Да, він ходити не буде. Ну ось. Тому можемо сміливо, тобто оці так. Дві комірки не заходити в ці дві комірки. Ну, з ці дві комірки сюди, не заходити. І сюди не залишатись нельзя. Ти можеш сюди підійти, ти все. Раз, два, три, чотири. Я можу навіть на 5 піти. Або на 4 і зарядити собі. Або на 4 і зарядити собі. На 3. Не на 4, тому що я ж бігаю з черевичками. Там якщо 2-3. Що Івана, якщо 2-3? Там 2. А, точно, 2, точно, 3, точно, 3, точно, 3, точно, 3, точно, да. Тоді на 4 я, да, абсолютно. Раз, два, три, це я тільки сюди підійду і заряджу, да. Ти правий, ти абсолютно правий. Так, ну добре, я думав, що я підбіжу до нього, буду атакувати, але з його ектоплазмою я атакувати точно не хочу. Відповідно, давайте пішли. Раз, два, три, я порухався. Зарядив. Тут я, мабуть, нічого не роблю. Базова атака не буду робити, але в мене залишилися три карти на руці, і я б хотів би. Зробити наступну історію. Я хотів би. Використати ось цю штуку, у свій хід поверніть на руку одну карту зі свого скиду. Я її використовую і хочу повернути карту зі скиду. Яку? Я хочу на потужну атаку. На потужну атаку поверну так. Все, щоб зі слизами можна було, щоб слизі, цих слизів можна було добивати. Все, я походив. Чорний слиз. Нічого, відштовхнути нікого не можуть, отруєння, атака, нікого не дістає, все. Ти маєш скинути одну зі своїх карт. Так. Ні, тільки ти не бери ті карти, які в тебе на руці були, тільки ті, які в скиді були. І лікуєшся на 2. Давай я тобі. Раз, два, в тебе 11 життя. Так, спалив карту. Добре, забирай на руку. У мене 6 карт. Добре, добре, добре. Це, поїхали, так. Наступний раунд. Так, ти повідновлювався. І все зламав, так? Як завжди. Так. Треба їх бити. Желательно мені б улюбленця забрати, якщо чесно. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Я буду діставати і мені треба дійти. А я заберу улюбленця і буду його бити. От того накоцаного. Оцього? Так, да, але не сильно. Я думаю, що я його доб'ю. А що мені тоді робити? В нього скільки? А може і не доб'ю. Добре, давай тоді його бити. Я... 31 в тебе? 6. В нього 87. Добре. 57. Він останній. Отруйний вибух. Перший, я другий. Він буде давати отруєння, дальність на 2, атака плюс 0. Ну окей, добре. Дальність на 2, другий до нас не дістане. Рух на 4. Мені окей. Достатньо сюди. Другий тебе не атакує, не буде атакувати. Він не дістане, якщо що. Рух на 4, раз, 2, 3, 4. Я можу сюди, наприклад, зайти подивитися, чи ти хочеш оці подивитися? Я не знаю. Ну, думаю, я тобі довірюся, як і будемо дивитися. Добре, тоді я всього лише роблю рух на 1. Ти не будеш бити? І тепер атакую його на 4. Атакую його на 4. Поїхали? 52. Плюс 1 чи важка рана. Ого.
Ну, очевидно, 5 до існуючих, мінус 1, 4 до існуючих 5 – це смерть. Ти його вбив? Молодець. Це його смерть. Це очевидно. Тепер я. Угу. Рух на 3, 1, 2, 3, іду сюди. І, ну, атакувати я нікого не можу, тож просто скидається. А все, тепер він нічого не робить, тому що він нічого не може зробити. Постриває атака, дальність на 2, не дістає, так. Да. А я забираю оцю штуку, дві штуки. Перший дукат, навіть в тебе його нема. Немає. Дукатів у мене немає, так, ці трошечки розрядилися. І наступний раунд. Може його мені сильно атакувати? А хоча... Я буду... Я буду робити довгий відпочинок. Ти будеш робити довгий відпочинок? Так, да, я буду робити довгий відпочинок. У мене одразу сюди багряне страшне. А що мені тобі робити? Вбити його, що тобі робити? Ну, я можу тільки сильною або ближньою. Ти що, все витратиш? Ну, я ж думав, що типу, ти його не доб'єш. Ну, типу так. Ну, дивись, нам потрібно ще мінімум 2 товари знайти десь. От ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім не відкрили ще. Тому дивись. Дивись, да, ну, там, я буду точно відпочивати зараз. Ну, робити довгий відпочинок. Тоді я піду побігаю. Можеш його спробувати вбити. Можеш піти десь де ти вважаєш. Що я можу вбити? Я ще сильно так. Тільки я її витрачу. Але в нас зато не буде ворогів. Да, бачиш, там, де яблучко були, там в нас були... Візде яблучко? Ну, тоді, може, тоді камінчики? Ну, тут яблучки ще є, розумієш? А тут два камінчика залишились. Да, два камінчика залишились. Слухай. А може, це не якийсь намек? Можливо. Я можу його вбити? Можу. 100% його вбиваю, але скидаю одну карту. Спалюєш ти маєш на увазі? Так. Да. Ну, тут питання. Ну, я 100% його вбиваю. Якщо в мене вилазить... Ну, я його з улюбленцем. Якщо в мене вилазить прокляття, то все. Не вбиваю. Ну, дивись ще раз. Ну, давай. Хочу. Давай спробуй. Я окуляри розіграю ще на всяк випадок. Мало лі і все, я готовий. А відкриваю його. 66. Гнівні вроки. Найближчий ворог на лінії видимості, незалежно від дальності, зазнає 2 вправлень. І лікування один на себе. 85? А лікування буде. Ні, він... Ну, якщо доживе. Він не доживе. Чому? Тому що в мене 18. Да. Рух на 3. Я ось так. Вона спалюється, так? Да? Ні, наступна буде спалюватися. 1, 2, 3. Угу. Якщо б міг би, я її, звісно, не використовував би, але... А, дивись, улюбленець. Угу. Тобто 9. І на всяк випадок окуляри. Мало добре. Добре. Супер. Відповідно, 10 мінус 1, 9 летить в нього 7 життя, і відповідно він миттєво окочурився. Так. Вітерець і мені 2 залітає. Так, вітерець. І 2 досвіду, так. Да. Але ти спалив ту карту. Так. Угу. Окей. Але... Да, ти маєш замішати. Оця штука. Чорного слизу вже немає. Може замішувати, тому що я мушу прибрати, я роблю довгий перепочинок, у мене відновлюється оця штука, 2 житті, і я мушу спалити якусь карту. Угу. Я мушу спалити якусь карту. Може я зараз теж зроблю перепочинок, у мене 2 карти, хоча... Стрибок.
Ніби хочеться його залишити, щоб кудись сюди там застрибнути. Чуєш? Я можу це, я можу наступний хід грати, але в мене буде довгий відпочинок, точніше перепочинок. Я піду сюди, відкрию оцю. Ні, я заберу оцю штуку або оцю штуку. А ні, оцю штуку тільки заберу. Спробую. Або оцю штуку. Я на 4 переміщаю приміщу. Так. А потім у мене буде перепочинок одного такого карти. І що я буду палити? Ну давай я, мабуть, спалю своє лікування. Я не думаю, що мені воно зараз буде в нагоді, тому я спалю лікування. Окей. Забираю карти. Хоча це така собі історія з лікуванням. Можливо. Добре, я два собі підняв, ці спустилися. Так, все, в нас завершився. Так, не завершився черговий раунд. Я думаю, що зробимо невеличкий перепочинок перед тим, як спробуємо відкривати щось наступне і будемо розуміти, що там. Да? Добре, домовились. Тоді, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока.